Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Тема сьогоднішньої програми – ситуація, що склалася у стосунках між Україною і Росією після чергового прояву агресії з боку Російської Федерації, тепер уже відкритого прояву у Керченській протоці, в Азовському морі та в Чорному морі поблизу Криму. Про те, чого чекати далі, про те, чи може бути, чи варто вводити воєнний стан в Україні, ми поговоримо із сьогоднішньою гостею Наталія Ніколаєнко, доктор політичних наук, професорка. Вітаю. Доброго вечора. Ми готові приймати ваші дзвінки за телефоном студії 76-92-33. Ви будете бачити цей номер періодично на екранах. У нас вже трошки менше, ніж 25 хвилин. Ну, безпосередньо зараз триває, для тих, хто дивиться нас в прямому ефірі, тобто у понеділок ввечері, триває засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, на початку якого розглянули пропозиції від Росії щодо їх формулювань, щодо їх занепокоєності, що, мовляв, це Україна спровокувала конфлікт, але від початку проявила іншу позицію, скажімо, більшість членів Ради безпеки. Зараз маленький фрагментик з перших хвилин засідання Радбезу ООН і потім продовжимо. Я даю тоді слово представниці США. Красно, дякую. Я хочу зробити виступ від імені США, Королівства Нідерландів, Польщі, Швеції і та Великої Британії. Ми спільно виступаємо проти нападу Росії, вчорашнього інциденту ескалації в Азовському морі і також так званого порушення кордонів Російської Федерації. Ми підтримуємо український суверенітет та територіальну цілісність в міжнародно визнаних кордонах цієї країни, що охоплюють також і територіальні води України. Ми висловлюємо велику стурбованість з приводу інциденту, що містить в собі прецедент ескалації та тяжкого порушення міжнародного права. Ми би хотіли це обговорити відповідно за належним пунктом, але ми проти ухвалення порядку денного у тому формулюванні, що запропонувала Російська Федерація. Дякую. Ну, що тут сказати, приємно, звісно, що вони проти, але ми ж пам'ятаємо, скільки років обмежується Радбез ООН, ну, навіть Генасамблея, незважаючи на більш жорсткі формулювання, але ніяк це не впливає на дії Росії та й на стосунки здебільшого. Ну, тобто немає такого абсолютно чіткого міжнародного фронту. Абсолютно чіткого фронту немає. Так, всі цивілізовані країни демократичні висловлюють свої слова підтримки, говорять про те, що це справді порушення Росією всіх норм, не тільки україно-російських певних законів, а й норм ООН, норм морського права. Але в той же час ми маємо розуміти, що кордони з Росією проходять саме у нас. Не в Європі, а у нас. Тому нам це питання потрібно вирішувати, зрозуміло, при підтримці світової спільноти. Але ми маємо чіткий план, як це зробити. Тому що це не останній такий агресивний акт Російської Федерації. Я впевнена, що ескалація буде відбуватися і напруга буде тривати. Тому що попереду, якщо нічого не зміниться, у нас 19-й рік, а це рік виборів і президента, і парламенту. Зміну політичного ландшафту в країні. Він вже сьогодні якимось чином так змінюється. Для фахівців це явно. Ну і потрібно не забувати, що сьогодні світ перебуває в системі гібридного світоустрою, і, на превеликий жаль, в Росії величезний інструментарій інформаційної війни, економічної війни, військової війни. Україна сьогодні перебуває в такому стані, що вже оборонятися, вже ці методи абсолютно не діють. Тут потрібно вже розробляти цілісні концепції і розбудови військового флоту, і, можливо, концепції зміни статусу наших збройних сил, і модернізації які, хоча сьогодні... Про флот, якого у нас, на жаль, нема. Да. Ми ще поговоримо. Маємо дзвінок від глядача. Будь ласка, слухаємо. Здравствуйте. Доброго вечора. Я за те, щоб ввести в Україні воєнне положення. Ви... це свідоме рішення, ви знаєте, чим це може загрожувати? Да. Щоб
щоб все в Україні був повний порядок. Дякуємо. Ну, це таке неоднозначне формулювання щодо порядку. Більшість громадян розуміє військовий стан, як, знаєте, ну, такий стан, в якому перебуває держава, де все чітко буде регламентовано, в тому числі ціни, але ми сьогодні бачимо зранку абсолютно інше. Люди хочуть припинення хаосу, люди намагаються якимось чином, щоб у нас був порядок, але я хочу сказати, що військовий стан і наведення порядку в економіці, в освіті, в інших галузях абсолютно... Ну, військовий стан точно не стимулює розвиток економіки. Не стимулює економіку, так, дійсно. І тут стоїть таке питання, чому 4 роки тому назад про це питання педалювалося, говорилося, але так правових ніяких результатів не було здійснено. А лише ось нещодавно, адже це не перший такий акт, якщо згадати, і пряме захоплення Криму явне, відкрите, і Дебальцево, і Іловайськ, то дуже, і Саурмогилу, то дуже багато проблем, питань, той же самий збиття в небі України нідерландського Боїнгу, тобто було дуже багато привидів, чому саме зараз, ну, можливо, пов'язано із тим, що очільники нашої держави якимось чином намагатимуться політичну таку карту перекроїти на свою користь, тому що рейтинги сьогодні... Скоріше гра. Графік, да, оприлюднено, і, на превеликий жаль, для наших керівників держави там не досить хороші результати. Будемо, ну, такі так звинувачення на адресу і президента в тому числі звучать. Можливо, саме тому замість 60 днів, як ще сьогодні вночі він оголошував, під вечір він сказав, так, що так, пропонує президент на 30 днів ввести. Щоправда, я там не зовсім зрозумів, якщо вводиться з 28 числа, він сказав, в середині грудня вже припиниться, ніяк 30 днів не виходить. Але ну, нам складно, в принципі, мотивацію повністю зрозуміти, погодимося, так? Ну, так, це так, лише припущення, котре звучить з різних боків. Я пропоную трошки нагадати нам усім і самим пригадати, власне, що відбувалося вчора. Не так багато відео і аудіоматеріалів. У нас є ще один дзвінок, після нього продовжимо. Будь ласка, слухаємо. Это меня слушаете, да? Так. Так это самое. Я тоже за военное положение. Знаете почему? Ну, чтобы люди не бунтовали против повышения цен на газ, там, на продукты и так далее. О, это будет нормально. Кстати, у меня велосипед, если я могу подарить, чтобы поехали освобождать у Керчи моряков. Ми зрозуміли, зрозуміли вашу іронію. Я поддержую. Ми зрозуміли вашу іронію, дякуємо. Отже, фрагмент відео, ну, не знаю точно, як він потрапив у мережу інтернет, тому що знімалося це із рубки безпосередньо з капітанського мостика містка російського корабля «Дон», котрий... Федір, можна прокоментувати? Здійснював... Він потрапив... Ні, ось те, що ви кажете, як потрапив це відео, я бачила... Відео потрапило для російських каналів. Зараз переглянемо. Так, да. Будь ласка, фрагментик кораблів. Росія вдалась до агресивних дій по відношенню до України у нейтральних водах. Військові сусідньої держави стріляли по українських кораблях, коли ті виходили з Керченської протоки. У мережі інтернет з'явилось відео тарану російським прикордонним кораблем «Дон» нашого рейдового буксира Яни Капу при намаганні перетнути Керченську протоку та зайти в Азовське море. Давай, давай! Прижимаємо, лево перед 5, лево 10, стой машина, стой машина! Лево на борт! Есть лево на борт! Руль лево на борт! Назад! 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 Даю назад! Давай! Давай! Держаться всем! Лево на борт! Держаться! Борто! Восемь двадцать один. Там багато було елементів російського військово-морського сленгу, котрі довелось запікати. Це так, мабуть, повелося. Ви припустили, що це відео з'явили, вірніше, викинули в мережу саме для того, щоб вони пишалися?
Так, зрозуміло, да, тому що складова гібридної війни – це інформаційна війна, і один із аспектів – це показати силу, міцність, могучність Російської Федерації. До речі, в одній із джерел, хтось із українських політологів, не пам'ятаю хто, висловив таку думку, що однією з причин такої агресії – це те, що сьогодні Керченський мост перебуває в дуже такому ганебному стані, і щоб не рапортували, там, що там все відбувається добре, там абсолютно не з інженерної точки зору не сильно гарні такі справи. Тому це ще є перебивка ось того, що по Керченському мосту мало проїжджають. Сьогодні Російська Федерація демонструє весь набір піратських методів і засобів 16-18 століття. Українські моряки абсолютно нічого не порушували. Є договір по використанню спільного Азовського моря Керченської протоки. Цей закон не денонсовано, він діє. Щодо правового аспекту у нас теж є коментар від декана факультету морського права Національного університету кораблебудування, нині вже проректора цього університету Олега Дубинського. Будь ласка. Дії Російської Федерації у Чорному та Азовському морях та Керченській протоці були грубим порушенням норм міжнародного права. Зокрема, річ йде про конвенцію, це конвенція ООН, яка була прийнята у 1982 році, яка регулює правовий статус та режим використання морських просторів України та Російської Федерації, які є учасниками цієї конвенції. Про це, що стосується переслідування військових катерів та буксира, захоплення яких відбулося у Чорному морі, щодо якого між Україною та Російською Федерацією немає жодних інших угод. Тобто їхня угода – це та конвенція, яку ратифіцировала і прийняла як Україна, так і Російська Федерація. Якщо казати про договір, який був прийнятий у 2003 році, то Азовське море визнають як внутрішнє море. Тобто якщо воно як внутрішнє, то внутрішні води є там України і внутрішні води там є Російської Федерації. Тобто це каже про те, що Україна має повноправну присутність як у Азовському, так і у Чорному морі. Тобто Україна ні в кого нічого не повинна питати. Є таке поняття, як 12-мільна зона біля берегів Кримського півострова. Є територіальними водами України. Тобто на них повністю розповсюджується суверенітет України. Що стосується Керченської протоки, то там за всіма нормами повинна існувати право транзитного проходу, як для торгових суден, так і для військових кораблів. Вважаю, що право надання договору щодо транзитного проходу військовими кораблями через Керч і Нікальський канал у Керченській протоці є суверенним правом України. Ну, росіяни вважають інакше. Ну, Росія і щодо Криму, і Донбасу вважає інакше. На Донбасі російських військ немає, а Крим проголосував на референдумі за входження до складу Російської Федерації. Зелених чоловічків не було, істерики не було, все було в правовому полі. Тому я вам ще раз нагадую, гібридний світоострій. Так, ну і, власне, основною причиною того, що президент запропонував введення воєнного стану, називається той факт, що це вже відвертий акт агресії, відкритий. Так, да. З одного боку, начебто так. А з іншого боку, коли обстрілювали з російської території градами, коли входили війська, невже недостатньо було таких факторів для введення воєнного стану? Ну, мабуть, на сьогодні у нашої політичної еліти є якісь певні свої такі внутрішні, можливо, якісь причини, які саме спричинили ось вчорашні... Ну, так, да, зрозумів. Ми по другому колу повертаємо до тих самих, да, в принципі, припущень. А з точки зору міжнародної нічого не змінилося? Ну, це відвертий вже акт. Це вже на сьогодні, ну, скажімо так, не просто відвертий, а зухвалий акт агресії. Адже Україна нічого не порушувала, це українські територіальні води, 12 миля,
і плюс це нейтральні води. Тобто Україна нічого не порушила. Більш того, вже ж такі були певні інсинуації з боку Російської Федерації. Вони більш-менш пройшли безпечно для української сторони, наскільки я знаю, на цих буксирах і кораблях працюють досить досвідчені українські моряки, це офіцери, це справжні патріоти і справжні професіонали своєї справи. Тому я впевнена, що не могло бути з їхнього боку жодних порушень. З боку Росії це відвертий акт порушення агресії щодо України. Більш того, останні 2-3 місяці нагнітання відбувалося, а ми маємо зрозуміти, що Путін діє за логікою. Він спочатку готує інформаційне поле, тобто класика абсолютно гібридної війни. Потім він якісь робить чергові кроки в цьому напрямі. І потім уже починається сам безпосередній акт агресії і підтвердження Росії, що це не акт агресії, що ми захищали свої води, це наша територія, і ми діємо в правовому полі, і потім вся спільнота європейська схвалює, що так, справді, ми на боці України. Але далі правових якихось норм попередження наступних форм агресії не відбувається. Наші київські колеги підготували відеосюжет про те, що ж несе за собою можливе рішення щодо введення воєнного стану, які після цього будуть умови, суспільні в тому числі. Будь ласка, переглянемо і потім продовжимо. Що таке воєнний стан в Україні, визначає закон про правовий режим воєнного стану. Ухвалено його в червні 2000-го за президентства Леоніда Кучми зі змінами у 2015-му. Запроваджують цей правовий режим у разі військового вторгнення або загрози нападу на Україну. Запровадження режиму воєнного часу передбачає наділення військових підрозділів держави надзвичайними повноваженнями. На життя громадян це впливає так. Може бути запроваджено комендантську годину, як у всій державі, так і в окремих регіонах. Тобто для переміщення людям будуть потрібні документи, у деяких випадках спеціальні перепустки. Працездатні громадяни за необхідності мають працювати на потреби армії чи мобілізуватися до війська, а також віддати військовим своє майно у тимчасове користування під розписку або ж і зовсім. Натомість власник може вимагати у держави компенсації. Крім того, військовики отримують право вилучати техніку, якщо її використання суперечить умовам воєнного стану. Діяльність політичних партій чи громадських організацій заборонено, якщо, на думку військових, вона може шкодити суверенітету держави. Під заборону потрапляють акції, мітинги і волевиявлення, зокрема референдуми та вибори на всіх рівнях, як от президентські, парламентські та місцеві. Військовики контролюють роботу поліграфічних підприємств, видавництв та телерадіокомпаній. Хто контролюватиме, які саме військові підрозділи? Це Генштаб Збройних сил України, яким на час надзвичайної ситуації керує президент України і секретар РНБО, командувачі сухопутних військ, військового флоту і повітряних сил, а також об'єднане оперативне командування, командири полків і дивізій, піхоти, артилерії, авіації тощо. Щоб військовий стан почав діяти, Рада нацбезпеки і оборони подає пропозицію президенту. Його адміністрація готує відповідний указ, президент його підписує, парламент голосує. Необхідно щонайменше 226 голосів за. Воєнний стан не означає оголошення війни. Україна ні з ким не планує воювати. Він запроваджується виключно для оборони, захисту української землі, нашої території, територіальної цілісності, суверенітету і незалежності країни. Воєнний стан вводиться винятково з метою посилення оборони України на фоні зростаючої агресивності і акту неприкритої агресії відповідно до міжнародного права з боку Російської Федерації. Воєнний стан не означає нашої відмови від політико-дипломатичного врегулювання звільнення української території. Ми маємо намір продовжити дотримуватися всіх міжнародних зобов'язань, включно з Мінськими угодами. І я звертаюся до Верховної Ради з проханням уважно поставитись, зібратися на позачергову сесію. Повірте, це сьогодні є всі підстави для того, щоб саме так реагувати. Я дякую до народних депутатів, які вже підтримали цю необхідність. І сподіваюся, завтра Верховна Рада прийме, не відкладаючи, відповідальне рішення. Ну, це відео від сьогоднішньої ночі, тобто засідання Ради нацбезпеки і оборони України. Сьогодні дійсно Верховна Рада зібралася, о 16-й мали розпочати засідання, але
тривалий час фракція Радикальної партії, ну, принаймні, їх депутати точно блокували трибуну із вимогою провести спочатку консультації представників фракції з президентом. Станом на тепер, от для тих, хто дивиться нас знову ж таки в прямому ефірі, засідання іде, як можна бачити в інтернет-трансляції, яке буде рішення, поки що невідомо. Ви особисто як вважаєте, доцільно вводити воєнний стан? Ну, можливо, було доцільно його вводити 4 роки тому. Сьогодні, якщо є така необхідність, то доцільно вводити на обмежених територіях. На всій Україні, ну, на території всієї держави, це абсолютно є недоцільно. Це гальмуватиме економічний розвиток, це гальмуватиме виборчу кампанію. Да, я знаю, зараз почнуться певні такі висловлювання, що йде війна, яка виборча кампанія. На сьогодні ми маємо констатувати, що Україна перебуває де-факто в стані військового стану. Де-факто. Де-юре вона почне перебувати, і коли Верховна Рада прийме рішення. Можливо, президенту потрібно було сьогодні зустрітися із керівниками фракції, з очільниками, не лише із спікерами, віце-спікерами парламенту. Я знаю, що він приїжджав до парламенту, наш президент, поїхав звідти, не виступивши перед Верховною Радою. Я знаю, що БПП і Самопоміч підтвердили те, що вони дадуть свої голоси за це рішення. Опозиційний блок категорично проти, ну це і зрозуміло. Радикальна партія «Батьківщина» вимагає деяких змін цього указу про встановлення чіткої норми, що вибори президентські відбудуться 31 березня, якщо президент гарантує забезпечення конституційних прав і свобод громадян. Адже в законі про військовий стан дуже багато саме обмежень конституційного порядку, заборона партій, не всіх, але ті, які суперечать діяльності партії, які суперечать національній безпеці, суверенітету. Заборона, знову ж таки, на думку кого? Керівництво. Чи військового керівництва. Президент сказав, що не буде таких обмежень, сказав, да, це як вже він передбачено в законі. Це, в принципі, наша нормальна практика, коли постанова або закон відміняє попередні закони. Але ну, після того, як поїхав Петро Олексійович із Верховної Ради, не виступивши перед нею, то він в Фейсбуці, я ось до вас їхала, дивилася, він опублікував звернення, в якому вказав, що заспокойтеся всі політичні сили, які сьогодні розгорнули свою виборчу кампанію, 31 березня буде чітко визначено, що це ну, час президентських виборів. Але тут є дуже багато питань. Україна вперше в такому перебуває за всю історію своєї сучасної незалежності стані, коли саме ось такі відбуваються певні проблеми. Тому у нас нема ще досвіду такого, але в той же час потрібно розуміти, що в Україні надзвичайно сьогодні складний стан і економічний, і військовий, і військово-морський, і з цим потрібно впоратися як можна скоріше, тому що в іншому випадку такі акти агресії будуть спостерігатися все частіше і частіше, які стануть просто ну, такими дуже ганебними для української держави. Цього б не хотілося. Хотілося, щоб ми встояли і побороли. Я розумію, що ви не військовий експерт, але, можливо, все ж таки цікавитись цими темами. Ви знову згадали про нашу військово-морські сили, наші слабенькі, відверто скажемо так. Водночас, ну, крейсер як крейсер. Сьогодні, до речі, вночі народний депутат Тарас Кремінь у себе написав, що необхідно терміново добудувати, ввести в лад. Ну, трошки так дивно саме сьогодні це звучить, тому що там і невідомо далі, чи взагалі здатний цей корабель піти в море. Ну, і 28 років тому його спустили на воду. Водночас кілька готових блоків, готових до складання запланованого, ще не знаю, майбутній буде він чи ні, корвету новітнього на Чорноморському суднобудівному заводі стоять. 4 роки рівно тому припинено фінансування. Хоча тоді говорили представники влади, представники військового керівництва, що кораблі потрібні. В результаті обмежилися катерами. В тому числі тими катерами, які Росія захопила. Ну і чекаємо, вже, здається, парочка десантних кораблів Америка нам передала, можливо, ще хтось щось передасть. Це нерозуміння пріоритетів, чи дійсно не було пріоритету морського до сьогодні? У нас одна хвилина.
не було дійсно військового пріоритету, і сьогоднішні проблеми, вони працюють по накопичувальній системі, як з боку України, так і з боку Росії. Росія використовує всі промахи України в цьому напрямку, а Україна в цьому напрямку, українські очільники абсолютно нічого не роблять. Я вже не хочу говорити певними такими слоганами «місто корабелів», «Миколаїв», «розбудуємо», «відбудуємо», це вже набридло, кожна виборча кампанія про це говорить, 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 всі депутати пишуть вночі в день в всіх своїх соціальних мережах, але справа далі не йде. Ми маємо сьогодні зрозуміти, що ми перебуваємо, ще раз підкреслюю, де-факто в стадії війни, і ця війна набагато буде довше тривати, чим Друга світова війна, тому що вона розрахована на довготривалі такі перспективи, і Путін не відмовиться від свого плану анексувати нашу цілісність, анексувати нашу державність і припинити діяльність української держави як такої в центрі Європи. Тобто це ми маємо з цим зрозуміти. На це мають звертати увагу очільники держави, політичні сили, майбутні всі кандидати в президенти. Вони мають в своїй програмі включати ці дякую, всі дякую, дії. Дякую, пані Наталю. Запитань все одно залишається більше у нас, так, ніж відповідей. Будемо стежити за подіями разом з вами. Побачимо.